Слава Україні, рибаки! Морозний осінній тихий ранок. Приїхав я сьогодні зі спінінгом на свої улюблені окуньові точки. Саме окуня сьогодні хочу половити, тому що осінь – це така пора здебільшого для ловлі хижака і, зокрема, трофейного окуня. Тому що літом спіймати хороших окунів мало де вдається, а от саме осінь дарує нам хороших трофеїв. Зранку сьогодні встав. Машина біла, думаю, о, має бути гарний кльов, тому що водичка по-любому на декілька градусів опустилася і окунь мав би брати. Тому сьогодні приїхали на річку Збруч і будемо тут рибалити. Маю з собою повний асортимент приманок, все, що необхідно. Багато хто мене запитує, зокрема, з друзів, порадь щось на окуня, які приманки на окуня, чим, як ловити, оснастки, це все. По ходу відео спробуємо дати відповідь на всі ці запитання, що, чому і як. Тому, друзі, часу не гаєм, часу в нас обмаль, погнали! Так, почнемо з того, що на рибалці сьогодні я не сам, на рибалці з Ростіком. Ростік, привіт! І будемо ловити вдвох. Попередньо ми вже з ним тут рибалили, і виявилася така дуже цікава штука. Окунь постійно хотів іншої приманки. Зловили по декілька риб на одну приманку, і потрібно було щось змінювати. Вдвох цю процедуру було робити набагато легше. Тому сьогодні приїхали ми знов вдвох і от на цю хорошу окуньову точку. По комплектах спінінгів у мене сьогодні, як і завжди, фінеза Graphite Leader від 1 до 10 грам. Це моя улюблена палочка на всі випадки життя. Котушка Shimano Rarenium 2500 і стоїть у мене тут NanoFill. Для того, щоб можна було кинути далеко і невеликий груз. В Ростіка Bluebird від 0,5 до 5 грам. І катушка, яка? Дайва? Дайва Регал. Там 2000, да? 2000. Тож тоненький шнур. І от такими комплектами будемо сьогодні пробувати. Я поставив зараз 1,5 грама. Ростік ловить на 2. Є тут на дні і камінчики, є і трава. І от, як на мене, то з самого початку потрібно обловлювати ці місця. Під берегом також рибка може бути, того проводочку роблю практично під самий берег. Так, друзі, вже не терпиться спіймати рибку. Ростік вже декілька зловив, поки я то розкладав камери. Тому пробуємо. Так. От є, друзі, в Ростіка хороша покльовочка. Головне, щоб не зрізало так. Що там? А ну, може, я її візьму? Там така штучка непогана. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зараз. Зрізала? Так. Блін, зрізала. Ну, я тобі скажу, щука така десь була грам 600, напевно. Непогано, друзі, щука була. Отак, ранок починається не з кави, а з обрізаної приманки. В мене в цьому місці вже два рази щука зрізала. Останній раз зрізала мій улюблений жігріх на 2 грами. Так що от потрібно після того поновлювати свій асортимент. А на що клюнула щука? Аджіренджер. Щука клюнула на Аджіренджер. В такому темному кольорі, тому що в мене також є ці приманочки. Так от, зачепив травичку. Дуже мальовничо, дуже тихо, немає вітру. Для мікроджига це просто казка. Ось такий, друзі, в мене перший окунчик відізвався. Скажу чесно вам, зробив я вже, напевно, що більше 30 закидів. І от рибка клює якимись такими періодами, паузами. Клюнув на таку кислотну танту, на звичайний шарнірний монтаж. І стоїть в мене тут чебурашка 2 грами.
на таку снасть спокусився. Можна ловити ще також на відвідний, на джигріг. Є багато варіантів. Каролінська оснастка. Ну, тим не менш, з тим, що я стикався, більшість ловить на джигріг, на шарнір і на відвідний. До речі, друзі, хто хоче спробувати себе в мікроджигу, але не має для того палки, відвідний – це найкращий варіант. Тому що це йде рознесена оснастка. Ставите будь-яку приманочку. Там ставите грузик. От. Є окунчик в розтіка, теж непоганий. І можна далеко кидати і результативно ловити рибу, тому що знаю дуже багато хто ловить саме на відвідний. Я також його використовую, але тільки в деяких ситуаціях, наприклад, коли дуже сильний вітер, потрібно десь далі кинути, а маленькі грузики не летять. А окунь пасивний, тому що не завжди окунець хоче клювати вам на 3-4-5 грам. Можете мати клювання, а рибка не буде зацікатися. Таке часто є, коли ловиш, риба відходить далі, хочеш її добрати, не докидаєш, ставиш важчу вагу, получаєш покльовки, а риби нема. Тому, друзі, на це також потрібно робити поправочку, враховувати це все. От сьогодні реально риба трохи прошена. Погода гарна, якщо є всі сприятливі умови для рибака, то риба клює так собі. Тим не менше, є початок. Є і щучки, є і окуні. Всім рибкам будемо сьогодні раді. Хотілося б, звичайно, побільше, але не завжди так буває. Я вже трошки поставив меншу приманку. Поставив танту 1,1 дюйма в кольорі лох. І маленький джигріг. 1,5-грамовий, оп. Помітили то, що риба стоїть в березі, не треба за нею ганятися далеко. Було декілька клювань саме в березі. Так що от пробуємо маленькими такими підривчиками. Ох, була покльовочка. Маленькими підривами повільно проводити по дні. В деяких випадках це дуже ефективно. І от проводочку треба робити до самого берега. Так, щось у нас тут зачепилося. Є на дні трохи ще трави місцями. То от де-не-де вона зачіпається. Оп, є, друзі, є ще один окунчик. Такий. Я таку рибу називаю випускник. Не забувайте, друзі, рибку відпускати дрібненьку. Так. От тут вони всі стоять. Там таке цікаве місце. Невже я підібрав до нього ключик? Тут вже було... Ух, є. О, тут щось непогане. Мав декілька клювань. І от, це вже хорошенький. Це вже, напевно, грам 90-100 такий кабанчик. Дуже гарна покльовка. Але окунець, ух ти який. Дивіться, які красунчики клюють нам на маленьку танту. Просто супер, друзі. Бомба. Так, ще одна щука в нас клюнула. Точніше, в розтіка. Так. Зараз я її хапну. От вона взяла приманку. Дивіться, який щупак. Ну така досить непогана і взяла дуже легенько. Дивіться. Так велика щука і бере. Тому що мала може заковтнути приманку. А ростик зараз буде сам її відчіпати. Він її злапав, не відчіпає. Ну, такий крокодильчик для мікроджига, для спінінга до 5 грам. Просто кайф. Ух. На.
Супер, друзі, от такий ранок на віброхвостик, такий бонус. Перейшов, друзі, на друге місце, тому що на попередньому риба клювала, але тільки з правої частини. То підхід якось так був цікавий в риби. Розцік підловлював, мені вдалося зловити тільки декілька рибок. І я вирішив перейти сюди трошки правіше вміститися і пошукати рибку ще тут. Було вже навіть клювання на новому місці. Спінінгова рибалка, друзі, то потрібно бігати, рухатися. Як на мене, то обов'язково треба мати чоботи, тому що я зараз стою в воді і от так шукаємо рибу. Лебеді летять, ранок, просто казка. Дуже люблю рибалити, зокрема, коли от осінь, коли все жовто, гарно так. І люблю, коли риба клює. Тому що коли риба не клює, то не дуже весело. О, друзі, ще одну рибу випросив на покльовку. Реально випросив. Тому що сьогодні вона вкрай вередлива. Ох, відкусив хвоста. Біжи. Попробуємо без хвоста. На пасивні приманки теж риба має клювати. Зроблю зараз один закид і оп. Так, друзі, без цього ніяк. Лізу на дерево по приманку. Того, що там джігріх вольфрамовий. І коротше, я щось втикнув, що я не на цьому. Оп. Що я не на... О, ну що зроблю, блін, суха гіляка. Зайшов між деревами, махнув чуть-чуть вище і є. Ну нічого. Я хоч ту гіляку вломав. Так, де моя приманка? Так. О, є. Супер. Воно ще й злетіло, походу. Не стільки жалко приманки, як того вольфрамового джігріга. О, і в розтіка. А, дуплет. Дивіться, який кабан. О, такі вже окуні. Поприємніше ловити. Поміняв приманочку такого віброхвостика і вже хорошенькі окунчики пішли. Ух ти, гарна риба. О, є? У мене теж. О, щось таке непогане. Під саму траву. Знаєш, віброхвостик непогано себе показує. А цей взагалі, дивіться, друзі. Просто під бороду придавив. Цей придавив приманку. Ух ти! Хороший, друзі, окунець. Така непогана рибка. Біжи. Ух ти, що? Випросив я його. Пістолетика такого. Нічого, не перший, не останній.
І так, друзі, хочу вам ще коротенько розказати про свої снасті, що я сьогодні взяв з собою на рибалку. Це от мене така розруска. Колись купив її за 60 гривень в Тернополі. Взагалі це на якихось БУ шмотках знайшов. Ну, коротше, штука зручна, вона отака висока. Мені сподобалось, що можна вдягати ще якісь вейдерси, заброди. І от воно отак нормально, типу, зручно в ній ходити. Замки тут стоять якісь китайські, ну, коротше, але замки нормальні. Типу, ніколи не розходилися, скільки я нею користувався. Так, рушничок, зажим, щоб діставати рибам гачки. І по коробочках. Так, тут в мене немає нічого. Тут багато кишеньок. Ось така коробочка в мене від Мейхо. Практично в мене зараз всі коробки від Мейхо, тому що вони досить якісні, гарні в них замки, і ніяких проблем з ними ніколи немає. Приманочки, як завжди, фіолет, кислота, щось таке темніше, масло, от, до речі, оці дуже гарно ловлять щуку. Приманки взяв от декілька таких фатиків, але грубого флюорокарбону з собою сьогодні немає, то от будемо ловити на те, що є, як то кажуть. Тут танта, є от такі приманочки, отже без хвоста, тінік, тіпсики в мене тут також є. Коротше, друзі, всі приманки робочі. Зокрема, дуже багато всякої танти в мене. І джавастики. Ну, джавастики без них ніяк. Абстрімовські скорпіки. Тут в мене фактично коробка з такими приманками дещо більшого розміру. Це у нас одна кишенька. Далі в мене от така коробка ще є. Вона мені дуже подобається. Вона є двосторонньою. З одної сторони у нас тут розмістилися приманочки. Тут в мене приманки дуже маленькі. Можете бачити, якого розміру, дивіться. Такі, ну, дуже-дуже малесенькі приманки. Таких твістерців багато. Тоже танта розміром 1 дюйм. От, до речі, сьогодні вона нас виручала, бо риба трошки така вередлива. І от на танту відзивалася. Дивіться, які в мене є ще тут наномінов, дуже маленькі. Популярна зараз приманка, багато хто на них ловить. Такі ще є віброхвостики. Точніше, слаги. Це приманочки від Сані. І от, дивіться, така ще приманочка є. Дуже маленька танта. Я взагалі не знаю, який гачок. Це вже з якихось фідерних гачків потрібно підбирати. І друга сторона. А, до речі, також. Тут така рифлена поверхня оцеї кришки. Силікон не залипає. Тому що часто таке буває, відкриваєте коробку, і у вас тут на кришці купа силіконів поприлипала. Тут такого не буде. Все продумано. З другої сторони. Тут така м'яка частина, можна собі отак гачки запихати. У мене тут приманочки в зборі, одно що ловив, швиденько поміняв. Дуже зручно, коли ти ловиш на джигріг, змінювати приманки. Собі на гачок все повдівав, потім тільки змінюєш грузик, змінюєш приманку. От основний плюс джигріга, ну і риба на нього також досить гарно ловиться. Тут в мене флюрокарбони. От на рибалочку тягаю з собою такі флюри 0,16, 0,14 і це що у нас? 0,02. От, до речі, оцей можна і ставити на таку невелику щучку. Так, це є. Зокрема, практично завжди ловлю на флюр 0,16. І ще в нас тут одна коробочка. Versus Мейхо. Тут в мене грузики і гачки. Є в нас вольфрамки, як чебурашки, так і джигріги маленькі. І також свинцеві джигріги. Є такі, друзі, місця, часто в них рибалю, де є дуже багато зачепів. І часто приманочки бриваються. То там якось на вольфрам не дуже хочеться ловити, а от свинця не так жалко. І гачки. Тут в мене овнер F59 гачок і декой. Декой сингл. Коротше, гарні гачки. І два таких відділення з засіпками. Ось такі маленькі засіпки, теж
в основному використовую їх на джигріф, тому що якщо ловити на чебурашку, на звичайний шарнір, то можна просто прив'язувати приманочку до самого кріплення чебурашки, і тоді навіть рибка дещо краще реагує. Фактично, друзі, от все. А тут в мене є ще гачки. До речі, тут можна гачки складати зручно. Гачки від гамакацу, тут на великі приманки такі, і парочку офсетів. От така, друзі, розгрузочка, досить зручна і практична. Так, будемо пробувати зараз ще шукати окунька, того, що якоби рибка мала би клювати. Це осінь, окунь має жирувати, клювати, розривати приманки. Проте сьогодні він трошки пасивний. Тим не менше, будемо пробувати. Ух ти, ще одна є рибка, друзі. Ще один окунчик. Оп, опа. Скажу вам чесно, що щоб спіймати одну рибу, треба зробити більше 10-20 закидів. Ух ти, заковтнув, то як. Так, треба брати інструмент. Того, що капець як взяв. Такі, друзі, окунчики ми сьогодні клювали. Напевно, що все ж будемо завершувати вже нашу рибалку, того що окунь практично ловиться зранку і вечором. Попали ми на ранішній кльов, коли тільки прийшли на місце, рибка активніше відкликалася, можливо, ми прийшли навіть і трохи запізно. Я собі так думаю, що потрібно ще десь годинка, то й більше до сходу сонця бути вже на водоймі. Ну, наступного разу виправимо цю помилку, прийдемо швидше, думаю, нам вдасться краще половити. А от вже ближче до обіду активності як такої немає, змінюємо вже багато приманочок. Ну, скажу вам, риба сьогодні періодично відкликалася і на танту, і на джавастіка. Ну, були покльовочки і на віброхвости, такі трошки крупніші. Зокрема, друзі, сьогодні було дві покльовочки щуки в розтіка на віброхвости. Одна зрізала, а одну вдалося дістати. Ну, думаю, щучка така десь грам 600-700 має. Отож, друзі, ми завершуємо. Кому було цікаве дане відео, обов'язково підтримайте канал, поставте лайк, напишіть в коментарі, якими приманками ви зараз ловите, що зараз у вас працює. Завжди цікаво почитати і дізнатися вашу думку. Все, друзі, ми завершуємо. До нових зустрічей на рибалках. З вами був Іван і канал Профідер. Все буде Україна!